Добрий, щирий та життєрадісний. Саме такими словами згадують 24-річного закарпатця Віктора Афанасьєва, який загинув від ворожої кулі у зоні АТО цього року. 17 червня його рідна сестра передала допомогу для тих, хто наразі боронить спокій українців, для бійців 128-ї бригади. Безпілотник, два спальні мішки, воєнна форма, берці, рюкзак. Таке і польова кухня. Ну, він дуже добрий був і дуже хороший. Дуже. Він всім старався допомогти, щоб його люди цінили, любили. Він церкві прислуговував. Він, звісно, знаходився в інтернаті, коли нас прийомні батьки як забрали з інтернату, так і здали. Про те, що військова допомога і справді потрібна, наголошують і самі військовослужбовці. Кожна допомога дуже-дуже-дуже хороша. Дуже хороша. Моє ОДМ – місто Торецьк, де наша 128-ма бригада. Вже після своєї смерті його сестра вирішила передати безпілотник і вещі його, там, спальники і так далі. Тобто у 128-му бригаду нашу закарпатську. Тільки що погибають такі молоді, уходять такі хороші хлопці. А він, я вважаю, що він свій долг виконав до кінця. Ті, хто знав Віктора, і ті, хто був присутнім під час передачі допомоги, кажуть, втрачати таких людей, як він, беззаперечно важко. І доповнюють, шкода, що з життя йдуть такі молоді. Ми вдалися поїхати, забрати, переадресувати, привезти його сюди і поховати на тій землі, де похована мати, де проживає сестра і де його рідні. Що ж до самої допомоги, то вона стане у пригоді військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО. Квадрокоптери наразі активно використовуються для збирання даних про ворога. Вони мають досить потужні технічні характеристики і призначені для ведення повітряної розвідки на значній відстані.